Ми з вами намагалися розібратися в тому, що робить Росія, і що вона намагається показати світу. Що вона робить, ми з вами всі бачимо. Вона намагається зараз максимально просуватися на східних територіях України. А що вона намагається зробити, це показати цим своїм наступом, що в неї а багато ресурсів, б, багато живого матеріалу у вигляді. Двоного військового контингенту та і відповідно показати заходу, що треба домовлятися зараз, а не потім, бо так буде дешевше, і показати тому світу, що Путін великий руководитель і досягає. Всього, чого він планує досягти, так от я вам скажу, що це Путін намагається зробити і тим, що оголосив про початок тренування стратегічних сил стримування Росії, каже, будуть відпрацьовувати дії посадових осіб з управління застосування ядерної зброї, якщо давно не було ядерних погроз, і з практичними пусками балістичних та крилатих ракет. Ну то що подивимося, як то кажуть, тому що традиційно 7 із 6 із 7 випробувань ядерної зброї на території Росії проходять не дуже вдало для самої Росії, і все їхнє ядерне стримування, і все їхнє ядерне брязкання зброї, і всі їхні ядерні потуги зазвичай закінчуються маленьким пшиком на території Росії, і весь західний світ робить так. І чекає наступного ядерного випробування. Ну і вірять в те, що можливо наступний раз буде якимось інакшим. Ну, тому що пояснити, чому нам і досі не дають дозволу використовувати Західну зброю на російських територіях, інакшого пояснення у мене немає. Все-таки ядерний потенціал Росії він ще справляє враження на наших союзників. <кхм> а от що на них ще справляє враження? Давайте я трошки порозвінчую міфи. Так от. А знову ж таки, минулої години ми говорили про те, що а, Західна преса десь там а, підчепила цей російський вірус або ж російський наратив, та і почала писати про те, що а, армія Росії перша армія у світі, четверта економіка у світі. А, і, і от в цьому намагалися переконати наших партнерів, ну і нас напевно теж. Але знову ж таки, якщо в Росії перша армія у світі. Якщо у неї четверта економіка, то чому їх успіх залежить від безпілотників зрану, балістики з КНДР? І навіщо було просити військового контингенту в тієї ж таки КНДР, який знову ж таки невідомо де опиниться е, завтра? Тобто, з однієї сторони, вони наразі. Намагаються бути непомітними на території Курської області, а з іншої сторони знову ж таки невідомо куди вони будуть передислоковані. І кажу, це вже не я, а говорить це наш екс-міністр закордонних справ Валерій Чалий. І він каже: а хто гарантував, що ті ж північні корейці не будуть згодом передислоковані. На російський кордон з Естонією, з Латвією чи зразу в Калінінградську область, і не будуть дислокуватися вже там? Тобто, де гарантія того, що ем, північно-корейці будуть воювати з українцями? Можливо, знову ж таки вони вже готуються до протистояння країнам НАТО, і тут питання до країн НАТО. А чому ви думаєте? Що весь цей удар ми візьмемо на себе, якщо знову ж таки з кожним днем допомога західних партнерів вона все одно зменшується, і це ми можемо сказати зараз з тих пакетів допомоги, які ми отримуємо або періодично не отримуємо від партнерів. Далі давайте розвінчувати міфи. Кожне місто місто взяте на Донбасі. обійшлося Росії вкрай великими жертвами. На карті легко можна. Намалювати Харків, Дніпро і Запоріжжя, що періодично робить Росія на своїх тих стратегічних картах, але дуже важко знайти мільйон солдатів потрібних для їх штурму. Тому вони третій рік поспіль продовжують розказувати про те, як вони візьмуть Дніпро, як вони візьмуть Запоріжжя, як вони візьмуть Харків, як вони дідують до Львова і так далі. Наступна теза щодо новітньої військової технології, вони зазвичай розказують про те, як новітні військові машини борються на е, території України і так далі. Але як казав там не один воєнкор Шайгу Гірасімав, а потім і Білоусов, де дрони, де теплі носочки для солдатиків, де автомобілі, і чому все це вони мають купувати за свої власні. Гроші. Ну і до речі, про гроші знову ж таки. Війна такої інтенсивності, як зараз, вона вимагає дуже серйозних витрат. Російська економіка, яку вдалося витримати і втримати на плаву в 2022 році, в 2025 році, може не витримати. І на це теж велика ставка наразі, тому що знову ж таки вливати російські рублі в. Економіку це одна історія, коли вони нічим не підтверджені ці російські рублі надруковані на станку, то це вже зовсім інша історія. Якщо все так гладко, як на картинках планів Росії, то чому за два роки і вісім місяців війни вони вже не говорять про те, що вони дійдуть до Харкова, а розповідають про те, що от от і відіб'ють Курську область. Ну і що найгірше з усіх всіх планів, це те, що здається, сам Путін ще й досі не розуміє, скільки ще воювати і якої тривалості війни зможе витримати Росія, Україна чи е, весь світ, який Україні наразі намагається допомагати. Е, е, тому що де закінчується СВО, ніхто не розуміє і не знає, тому що. Денацифікація, демілітаризація вже нікому не цікаві і про них вже давним-давно забули. Тому що це не конкретні кроки, не конкретні терміни, не конкретні дії. Це таке, знаєте, за все в вета мірі. Зазвичай. Виходять і кажуть, що ми за мір во всьому мірі, а тут вийшов Путін і каже, ми за все плохое в мірі, і тому ми будемо робити це погано стільки, скільки у нас буде можливостей, спроможностей, часу, бажання грошей, фарша. Що хочемо, те і будемо робити. Саме тому ніхто не може назвати чітких термінів, коли це закінчиться. Тобто мова не йде про те, щоб там вийти на кордони на адмінкордони Донецької Луганської областей. Тобто, таких термінів і таких. Планів у Путіна нема. Да, це є план, але він короткостроковий. Ніхто не говорить про те, що вийшовши на адмінмежі Донецької та Луганської областей, Путін зупиниться. Ну тому що інакше на що йому було йти е, з війною на харківські кордони, на е, Сумську область, для чого її обстрілювати, для чого було захоплювати е, Херсон. Для чого треба було брати Запоріжжя? Ну тобто, якби такі були плани, зрозуміло, що. Плани вони повзучі, і вони ростуть як і апетит під час того, як путіну вдається щось на українських кордонах.